Добрий вечір. Добрий вечір, Бориспіль. Добрий вечір, Україна. Я перепрошую, сьогодні такий насичений день був. Звертаюсь до жителів, мешканців міста Бориспіля. Оперативна інформація. Дійсно, прилетіло над нами 3 ракети. 2 з них було ліквідовано силами ПВО. Одна втрапила на територію військової частини. Оголошення тривоги повітряної в місті не відбувалося. Було чітко зрозуміло, траєкторія польоту. Відпрацювало гарне ПВО, тому... Все нормально, ситуація контрольована. Ще раз кажу, будуть сирени, буде повідомлення в депутатську групу. Депутати зможуть розповсюдити цю інформацію. Вся інформація, яка розповсюджувалася через телеграм-канали, не відповідає дійсності. Інформація є неперевіреною. Депутатська група є одним із основних джерел інформації, яка є захищеною і 100% поінформована. Тобто 100% перевірена. Автоматично я, якщо потрібно, також буду виходити в ефір, будемо бити всі дзвони, щоб всі почули, що є тривога, і тільки тоді потрібно буде спускатись. Зберігаємо спокій, все нормально, ситуація 4-5-0, тому бережемо нерви. У нас в країні йде війна. Ми маємо готові бути до будь-чого, і ми маємо встояти. Дивіться, я проведу зараз швиденько дам інформацію стосовно міста Борисполя. У нас сформований добровольчий батальйон «Бориспіль-1», комбат Рустам Рахім'янович Хомракулов. Є зараз вже абсолютно всі відомості про кожного із членів. Там є досить значна кількість, я сьогодні, чесно кажучи, трошки був шокований, наскільки багато у нас добровольців є. Кожному з них буде видано посвідчення і дозвіл на зброю, яку вони отримали. Всі решта будуть вважатися поза законом і будуть притягнути до відповідальності. Згідно чинного законодавства, по позинкованим військового часу. Це попередження. Зараз іде перехідний період, тому всі добробати, всі добровольці мають бути на обліку і мають отримати посвідчення. Це до відома. Також буде пошиття форми. Тому я зараз звертаюся до тих, хто мають можливість виходи на тканини, спеціальні військові пікселі, чи сірого, чи чорного кольору, і до швейних цехів. Нам потрібно буде велика кількість форми пошити, для того, щоб ми могли відрізняти один від одного і відрізнятись від Збройних сил, від Нацгвардії і від ТРО. Тому таке прохання зараз подумати, у кого є можливість, дуже багато форми нам треба буде однакової. Дуже багато тканини однакової і швейні цехи працювали. Також звертаюся зараз до пілотів коптерів. Ви нам ще потрібні. Навіть не обов'язково коптери. Коптери вже є, але пілоти нам реально потрібні. І звертайтеся особисто до мене, пишіть в месенджер, звертайтеся до заступників. Я думаю, що ви знайдете таких гарних пташок, які можуть гарно працювати. Сьогодні вночі стався такий прикрий випадок, коли колона техніки трошки, скажімо так, заблукала. Я попрошу жителів цілої України не повідомляти про переміщення будь-якої техніки, незалежно від того, яка б вона була, своя чи чужа, не викладати в соціальні мережі. У вас є телефони відповідальних депутатів, є там тероборони вже в багатьох, кого є, мої є, якщо це стосується Борисполя. Ви можете писати сюди або зателефонувати, але не повідомляйте, не викладайте в соціальні мережі, яка б то техніка не була, в будь-якому разі ви робите гірше. Тому давайте так, тримаємо язик за зубами, я це вже казав. І чистота в ефірі. Жодних переміщень, жодних блокпостів. Боже, збави якісь карти виставляти. Я розумію, що ті хочуть бути героями, і ви всі вже є героями. Реально кожен із вас, хто зараз захищає, боронить нашу неньку Україну, вже є героями. Давайте дотримуватись певної стратегії. У нас приїжджали гості з Генерального штабу, попрацювали, поспілкувалися, є певні зауваження, будемо відпрацьовувати, будемо допомагати один одному. Ми всі маємо об'єднатися, стати одним кулаком, одним фронтом і міцно дати відсіч окупанту. Оце задача номер один. Ситуацію по Борисполю повторюю. Було дійсно 3 авіаракети. Не авіаудари, 3 ракети. 2 відсікли, одна потрапила на територію військової частини. На сьогоднішній день є 2/300. А тривоги по місту не було. Цілі були чітко зрозуміли, траєкторія була чітко зрозуміла, тому сирени не було, тривоги не було. Але, відповідно, слухайте уважно, читайте офіційні дані. Сайт, вайбер-чат депутатський – це є офіційна інформація. Я, якщо потрібно, буду виходити в ефір за потребою.
коли б то не сталося, я завжди 24/7 на зв'язку. Знаходжусь на території міста. Контролюю ситуацію особисто. Всі заступники, секретар, всі депутати. Як один працюємо. Як злагоджений механізм. І ціла країна зараз працює на те, щоб наше небо було мирним. Я не полінюсь і не побоюсь повторити ще раз. До всієї міжнародної спільноти. Закрити небо над Україною. Сьогоднішні авіаудари, сьогоднішні ракети – це є яскраві приклади того, що відбувається. Гинуть невинні люди, гинуть діти. Закрите небо над головою України. Це вже є напівультиматум. Вам же гірше потім буде. Не кажіть потім, що ми не попереджали. Я хочу закінчити на чомусь гарному. 8 березня – це є свято весни. Свято кохання, свято жінок. Любі наші жінки. Ви підтримуєте нас так, як ніколи. Велика вам шана і похвала. Ви є героїні сучасного часу. Ми вас всіх дуже сильно любимо, цінуємо. Всіх вас обожнюємо. Всіх вас вітаємо. Все буде Україна. Все буде весна. Все буде Бориспіль. Щиро ваш Володимир Борисенко. Тримаємо спокій. Слухаємо офіційну інформацію.